Це площа Запорізька. У 2016-му тут демонтували пам'ятник Леніну, у 2020-му демонтували і п'єдестал. Рік потому планували виділити 124 мільйона гривень з міського бюджету на реконструкцію площі. Минуло 2 роки, і нині територія виглядає так. Тут планували оновити оглядовий майданчик, зелену зону, сходинки та плитку. Із запланованих 124 мільйонів гривень виділили 29, які встигли освоїти. Втім, у 2021 році роботи призупинили. Запоріжанка Валерія Курбатова каже, попри війну, одну з центральних площ обласного центру влада все ж таки має довести до ладу. Звісно, хотілося б, щоб виглядало краще, щоб було куди піти з дітками, там, з друзями посидіти і якось в травці, в природі, хоч якусь площу, щоб зробили. А от запоріжанка Ксенія Корнієнко вважає, що з реконструкцією площі варто почекати через наближеність міста до лінії фронту. Коли проїжджаєш мимо, то дуже все сумно. Вроді би і можна навести лад, це ж перлина Запоріжжя, для молоді ризик, є ризик, на жаль. Площу Запорізьку планували реконструювати у 6 черг, розповів заступник директора департаменту муніципального управління Артур Боярчуков. Договір на виконання будівельних монтажних робіт був заключений у вересні 2019 року з компанією «Будреконструкція». За цей період вони виконали роботи частково тільки 1 червня. Це демонтаж постаменту пам'ятника, відновлення та будівництво підпорних стінок, які запобігли сповзанню ґрунту, та будівництво оглядового майданчику, часткове відновлення дощової каналізації. Через відсутність єдиної концепції розвитку території в 2021 році будівництво призупинили, каже Артур Боярчуков. Тоді ж, аби поновити роботи, міський департамент інфраструктури та благоустрою оголосив архітектурний конкурс, який мали завершити в 2022 році. З визначенням найбільш яскравого ескізного проєкту розвитку даної території. В дану територію включалась також площа Запорізька, парк Металургів та парковий бульвар. Тобто планувалося об'єднати в єдину концепцію даної території. У зв'язку з військовою агресією Російської Федерації та введенням військового стану на території України проведення архітектурного конкурсу було призупинено. В грудні 2022-го департамент, який оголошував конкурс, ліквідували рішенням міської ради. А вже цьогоріч, 15 вересня, об'єкт передали управлінню капітального будівництва міськради, розповів Артур Боярчуков. У відповідь на наш інформаційний запит в управлінні капітального будівництва повідомили, що площа на стадії передачі. І поки вони не мають усіх необхідних на неї документів. Тож і надати нам інформацію щодо подальшої її долі не можуть. Карина Галунова, Владислав Киящук, Данило Войтовський. Суспільне новини. Запоріжжя.